Хочу нагадати всім вірникам Римо-католицької церкви, що у Львові на Левандівці біля П'ятого парку створилася нова парафія, яка сьогодні святкує вже вдруге своє свято, урочистість Пресвятої Діви Марії Чудотворного медальйону. Всіх бажаючих і жителів цього нашого району щиро запрошуємо на богослужіння кожної неділі і кожного дня. Чекаємо вас в Божому домі. Богослужіння відбуваються від вівторка до п'ятниці о 18-й годині, в суботу-неділю о 10-й годині ранку. Щиро запрошуємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя в Святому Духові, нехай будуть з усіма вами. І з Духом Твоїм. Слава Ісусу Христу! Слава Тобі, Господи! Дозвольте мені, хвилююся, але дозвольте мені на початку привітати серед нас в нашій парафії в сьогоднішню урочистість наших гостей. Найперше вітаю свого ординарія, згромадження отців-місіонерів, отця Леоніда Куклишина, який є віце-візитатором віце-провінції в Україні. Вітаю серед нас отця декана Яна нашої з кафедрального собору, отця настоятеля храму греко-католицького сусіднього отця Ярослава, отця Едварда, отця Лукаша, отця Владислава, отця Целестина, всіх, все духовенство, яке отця Олександра, який стоїть за кадром, і всіх вас, дорогі наші гості, які прибули розділити з нами сьогоднішню урочистість. Отець Едвард звершує службу Божу в намірі за всіх священників і сестер-монахинь згромадження вікентійської родини, які коли-небудь працювали і працюють на цих теренах. Моя провина, моя дуже велика провина. Відкрився Божий храм на небі, і з'явився ковчег його завіту в його храмі, і велике знамення з'явилося на небі. Жінка зодягнена в сонце, і місяць під її ногами. Стоїть цариця по твоїй правиці. Сам Господь наш Ісус Христос і Бог, наш Отець, який полюбив нас і в благодаті дав вічну втіху та добру надію. Нехай утішить ваші серця і нехай зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові. Третього дня було весілля в Кані Галилейській. Була там мати Ісуса. Був запрошений теж Ісус та учні Його на весілля. Як забракло вина, мати Ісуса каже йому: «Не мають вина». Завжди захоплює цей момент, коли вона є поруч Христа і завжди на нього показує. І також захоплюють ці моменти в Святому Писанні, коли бачимо, що хтось має унікальну, або можна сказати, одну єдину зустріч і можливість з Христом і отримує максимум. А хтось, може, роками ходить у цій групі учнів з Христом і ніякого, можна так сказати, бажаного результату. Ми можемо це спостерігати впродовж усього і Святого Писання, особливо Євангелії, де хтось, маючи єдину можливість, отримав усе, що бажав, а хтось, маючи цю можливість, не скористався з того. Якраз Пресвята Богородиця є та, яка показує, як використати цей момент. Як зрозуміти те, що
Христос – це не є лише якийсь назарянин, так як його називали під час навчання Ісуса Христа, але щоб показати на нього, як на того, який є Месією, який є Богом, як його називав святий, як його називав Вартоломій, який отримав, сліпий Вартоломій, який отримав зір. Молімося за хворих і терплячих, щоб, перебуваючи з Марією та віддаючи честь її чудотворному медальйону, отримали полегшення в стражданнях, допомогу в труднощах і силу в подоланні всяких перешкод. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Щоб вони стали тілом і кров'ю Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, чи другого Його пришестя, приносимо Тобі серед подячних молитв. Ми є молодою парафією, і, як я казав на початку, вчимося робити перші кроки, і це стосується і співу. Тому не засуджуйте нас, будь ласка, строго. Це стосується всього. Це і наших планів, але, як каже отець Леонід, чудо відбувається. І це ми помічаємо кожного разу. Я це помічаю кожної служби Божої. Я пам'ятаю, що ми з дитинства вже носили ці медаліки. Але ви знаєте, що в школі нам давали інші медалі. Така зірочка була, шовтинятко, знаєте. Наша мама настільки була віруюча, що не дозволила нам, всім дітям, бути жовтинятками, бути піонерами, тим більше комсомольцями, не були. Але я пам'ятаю, що в нас був такий директор, Іван Іванович. І він побачив, що в мене на ниточці цей медалі хотів зірвати. Я став від нього втікати. І коли він до мене догнав, я сам схопив цей медалі, щоб він мені не забрав, і тримав в руках і кричав. Дивіться, яке чудо. Бог мені дав покликання. Я служив далеко в Росії, на Україні, на Черкащині. Дивіться, це є чудотворний медалік. Боронив мене всюди. Нехай Марія чудотворного медальйону, Ісус, Святий Дух вас бережуть на всіх ваших дорогах. Дуже вам дякуємо. Дякую дуже, Гарло. Ух ти, дякую. Так як прийнято в Україні хлібом. А сіль? А соль? А сіль потім. Я таке коротеньке скажу, знаєте, я не знав, але коли я пішов в семінарію, на мене вділи теж сутану. Мені мама з внутрішньої сторони зашила теж медальйонник. Я це не знав, цілих 7 років чи скільки. Аж потім, коли вже моя сутана розірвалася, я вже не знав, що з нею робити, чи палити, чи що. Я там побачив, і вона там, мама, мені не з тої сторони, що я бачив, але взагалі з другої сторони цей медальйон мені зашила. І ще один, другий, це був такий скапулярій, червоний скапулярій, який також має наше згромадження. Так що, може, теж завдяки цьому медальйону і багатьом іншим молитвам ми теж тут. Я думаю, кожен з нас багато чого міг сказати. Дійсно, довіряємо цьому. І це є те, що, я вже сказав, проти чого диявол не має сили.